свою шию, спину, поясницю. За ліву ступу. Я відчуваю різницю, коли є професіоналізм, а коли його немає. І в Ламано саме є професіоналізм, є ця атмосфера, коли приємно і хочеться приходити знову і знову. Взагалі масаж вас зцілює, приносить вам надзвичайне задоволення. Чи це антицелюлітний масаж, чи це масаж обличчя, чи це масаж стоп. Розслабляє, омолоджує, і вам хочеться приходити ще і ще. Мені подобається те, що тут все в комплексі. Атмосфера, рівень масажу, мій особистий результат, тому що ми робили фото до-після. І коли ці всі речі в комплексі настільки довершені, то ти хочеш залишатися саме в цьому місці. Ну, я спочатку спробував загальний масаж на все тіло. Ну, в принципі, залишився задоволений. Відчуття дуже хороші. І також радив всім друзям. Також побачив на сторінці, що проходить набір на навчання. Ну, це була моя така маленька давня мрія і вирішив, в принципі, спробувати. Цю студію обираю, по-перше, за красивий інтер'єр, за просторі кімнати, де роблять масаж, за завжди приємний запах і усміхнений персонал. Ну і результат сам каже за себе. Знову готова творити. Користуюсь послугами студії Ламано вже другий місяць і надзвичайно задоволена. Надалі після проходження курсу планую ходити кожного тижня, бо це кайф. Студії Ламано я вже останніх декілька місяців дуже задоволена, тому що мені подобається тут все, починаючи від розташування в самому центрі, закінчуючи якістю масажа. Клієнтам я би могла порадити любити себе і ходити на масаж частіше, бо насправді любов до себе проявляється в таких дрібницях, як піклування про своє тіло. А так як в нас тепер світ сучасний і багато робота в когось сидяча, в когось стояча, і є нюанси такі, що організм не справляється. Тому масаж – це така штука, яка необхідна всім.